темнім небі серед хмар щось там сяє, мов ліхтар, наче вилизав до блиску наш собака срібну миску. Що за коло електричне світить в небі так незвично? На його сріблястім пузі видно плями всі Марусі. Місяць зорям поводир, бойовий його мундир, весь у дірах, наче сир. Чи він бореться за мир? Чи оті рясні зірки хутко підлітали і, як соняшник, пташки дзьобиком клювали?